українські депутати і наші європейські колеги змогли особисто почути і поспілкуватися з колишніми щойно звільненими полоненими, з матерями українських полонених, які знаходяться в полоні протягом довгого часу. Після цієї зустрічі, зокрема, був прийнятий наступний пункт, який звучить так. Ми радо вітаємо звільнення Надії Савченко 25 травня 2016 року, а також Геннадія Афанасьєва і Юрія Солошенко 14 червня 2016 року в результаті спільних зусиль української влади та міжнародної спільноти. Однак нагадуємо, що деякі українські громадяни досі незаконно утримуються в Російській Федерації та закликаємо до їх негайного звільнення. Крім того, заслухавши свідчення колишніх ув'язнених українських громадян на тимчасово окупованих територіях, підкреслюємо важливість розширення участі міжнародного співтовариства, спрямованої на звільнення всіх українських полонених, і закликаємо до дотримання норм міжнародного гуманітарного права та вживання подальших заходів зміцнення довіри, зокрема таких, як звільнення військовополонених. Ще один надзвичайно важливий пункт, який був прийнятий після вчорашнього голосування Верховної Ради України щодо засудження незаконних виборів в Криму і діяльності Держдуми Російської Федерації. Цей пункт звучить наступним чином. Парламентський комітет схвалює той факт, що політика невизнання ЄС залишилася чіткою та незмінною з часів незаконної анексії Криму і міста Севастополя Російською Федерацією, підкреслює незаконність так званих виборів до Державної Думи Російської Федерації, що були проведені 18 вересня в українському Криму, і в зв'язку з цим бере до відома звернення Верховної Ради від 20 вересня 2016 року. Закликає всіх політичних діячів ЄС утриматися від участі в будь-яких ініціативах, які підривають політику невизнання. Шкодує про те, що візити до Криму деяких політиків країн-членів ЄС, в тому числі членів їх національного парламенту та Європарламенту, організовані без згоди української влади, що є порушенням українського законодавства і політики невизнання ЄС щодо Криму. Ми вдячні нашим європейським колегам, Європейській стороні парламентського комітету Асоціації між Україною та Європейським Союзом за підтримку як реформ в Україні, так і наших спроб досягти миру і звільнення окупованих та анексованих територій.